Дорожнього руху продовжується, і сьогодні ми з вами розглядаємо світлові прилади. Перші 20 запитань. Як повинен вчинити водій автомобіля, якого обганяють, який рухається з дальнім світлом фар? Значить, я знаю точно, хоча не факт, зараз перевіримо. Переключити фари на ближній в момент, коли вони порівнялися по суміжних смугах. Але, з іншої сторони, відразу переключитися на ближнє світло, як тільки водій наступного за автомобілем почав виїжджати на зустрічну смугу руху. Мені здається, що як порівнялися. Правильно. Перевіряємо, чому так, і хто таке сказав. 19.2. Дальнє світло. Слід перемикати на ближній не менш, як за 250 метрів до зустрічного транспортного засобу. А також тоді, коли воно може засліпити інших водіїв, зокрема тих, що рухаються в попутному напрямку. Угу. Окей. А то, що через дзеркало заднього виду, вони нібито не беруть до уваги. Ну добре, нехай. У які умови водіям оперативних транспортних засобів, з менчиками всякими, дозволено використовувати фару-прожектор або фару-шукач? Під час виконання службових завдань вживши заходів для того, щоб не засліплювати інших учасників. Як необхідно вчинити у разі вимушеної зупинки на дорозі у темну пору доби або умови недостатньої видимості, якщо габаритні ліхтарі несправні? Якщо це неможливо, його необхідно позначити відповідно до вимог правил. Тобто там всякі трикутники понаставляти і тому подібне. Як повинен вчинити водій транспортного засобу, який рухається з дальнім світлом фар у темний час доби? Якщо водії зустрічних транспортних засобів, що знаходяться на відстані більше ніж 250 метрів, періодично перемикають світло фар, негайно переключитися на ближнє світло. Бо ви вже їх засліплюєте, і вони подають вам сигнал. Що вмикається на ТЗ під час зупинки на дорозі в темну пору доби? Під час зупинки на дорозі в темну пору доби вмикаються габаритні або стоянкові ліхтарі. Чи дозволено підключати до задніх портмоне ліхтарів сигнали гальмування? Мені здається, що заборонено. Забороняється 19.7 підключати задні протитуманні ліхтарі до сигналів гальмування. Чи завжди під час руху в тунелі потрібно вмикати ближнє світло фар? Світло вмикається завжди. Можна не вмикати, якщо тунель має штучне освітлення? Та ні, полюбе завжди. Які зовнішні пристрої повинні вимкнути? Водій механічного транспортного засобу повинен при в'їзді в освітлений тунель. Ближнє або дальнє світло фар. Увімкнення. Які зовнішні світлових приладів забезпечить вам найкращу видимість дороги під час руху вночі за сильної хуртовини? Сильна хуртовина – це недостатня видимість, тому треба включити щось таке потужне. Протитуманні фари спільно з дальнім світлом. Протитуманні спільно з ближнім. Спільно з ближнім. Тоді краще видно зблизька. А нам далі не треба, бо тому що воно тоді сильно біліє. Ось. Що вмикається на транспортному засобі під час вимушеної зупинки на дорозі в темну пору доби? В темну пору доби, під час вимушеної зупинки на дорозі, ми маємо вимкнути габаритні або стоянкові ліхтарі спільно з аварійною сигналізацією, бо це вимушена зупинка. Як ви повинні діяти в разі погіршення видимості в напрямку руху, викликаного світлом фар зустрічних транспортних засобів? Як ви повинні діяти в разі погіршення видимості в напрямку руху? Погіршення видимості в напрямку руху зустрічним
Треба зменшити швидкість до безпечної. На якій відстані до зустрічного необхідно переключити дальнє світло на ближнє? Ну, ми це вже читали. На відстані не менше, ніж 250 метрів. В темний час тебе. Та в світлі, здається, теж. Світло взагалі не треба вмикати. Під час руху в темний час доби, незалежно від ступеня освітлення дороги, на механічному ТЗ, що рухається, обов'язково вмикаються такі зовнішні світлові. Під час руху в темний час доби. Ближнє світлофор. А взагалі ближнє або дальнє. У якому режимі у вас повинні бути ввімкнені фари при зустрічному роз'їзді вночі? Роз'їзд це зблизька, отже ближнє світло. Які зовнішні світлові пристрої повинні бути обов'язково ввімкнені під час руху на ТЗ, що буксирується? Той, що ззаду, у темний час доби, і в умовах недостатньої видимості. Ну що ж, доволі складне питання. Недостатня видимість. Ну, у будь-якому випадку це має бути аварійна світлова сигналізація, ну і напевно габаритні, щоб було видно. Правильно. Про це нам говорять аж два правила: 19.1. У темну пору доби та умовах недостатньої видимості, незалежно від ступеня освітлення, також у тунелях на ТЗ, що рухається, повинні бути ввімкнені такі пристрої. 9.9. Аварійна світлова сигналізація повинна бути ввімкнена на механічному засобі, що буксирується, на причепах та транспортні засоби, що буксируються, габаритні ліхтарі. Ну що ж, отже, габаритні ліхтарі та аварійка. За яких умов водіям механічних транспортних засобів дозволено використовувати дальнє світло фар у темний час доби або за недостатньої видимості? За умови, що водій не може засліпити інших водіїв, зокрема тих, які рухаються в попутному напрямку. Замовить, що дорога, по якій вони рухаються, має роздільну смугу? Цікаве питання. Можливо, один і два. Але роздільна смуга, давайте про неї детальніше подумаємо. Механічні транспортні засоби. Дальні світло фар. Якщо нема зустрічної, ну, якщо нема роздільної смуги, то все одно ми включаємо дальні світло фар. Але на відстані 250 метрів дивимося, чи нам ніхто не моргає. Тому я думаю, що все ж таки отак. Правильно. Отже, у темну пору доби, значить, такі світлові пристрої на всіх механічних транспортних засобах фари ближнього дальнього світла. Дальнє світло слід перемикати на ближнє не менше, як за 250 метрів. До зустрічного, а також тоді, коли воно може засліпити інших водіїв, зокрема тих, що рухаються в попутному напрямку. Світло необхідно перемикати і на більшій відстані, якщо водій зустрічного транспортного засобу періодичне перемикання покаже потребу в цьому. Бачите, ніде не говориться ні про яку роздільну смугу. Які зовнішні пристрої повинні обов'язково бути ввімкнені водієм механічного транспортного засобу при в'їзді в неосвітлений тунель? Ближній або дальній світлофар? Чи є машина, чи немає, від того залежить. Як дозволено використовувати протитуманні фари в умовах недостатньої видимості? Як окремо, так і разом з ближнім або дальнім світлом. Ну, тут у мене є сумнів. Правильно. Можна окремо протитуманні включати. І можна разом з ближнім світлом фар. А якщо туман не дуже великий, то можна і з дальнім світлом фар. Тоді вона не зробить таку стіну і буде нормально. Які зовнішні пристрої повинен ввімкнути водій механічного ТЗ при в'їзді в будь-який тунель незалежно від ступеню освітлення? Ближнє, дальнє світло фар.
які зовнішні світлові пристрої повинні бути вимкнені на механічному ТЗ, що рухаються в темний час доби під час сильного дощу або туману. Сильний дощ або туман. Я думаю, що тільки фари ближнього світла, бо фари дальнього світла нічого не дадуть. Неправильно. У темну пору доби та в умови недостатньої видимості, незалежно від ступеня освітлення також у тунелях, повинні бути вимкнені на всіх механічних транспортних засобах фари ближнього дальнього світла. Правильно. Фари ближнього або дальнього світла. Проходимо ще раз. Як повинен чинити водій авто, яку обганяють? Коли порівнялися. Як у яких умовах? Оперативникам, фарупрожектор, при службових завданнях. Як необхідно вчинити в разі вимушеної зупинки? Якщо це неможливо, необхідно позначити відповідно до умов права. Як повинен вчинити водій ТЗ, який рухається з дальнім світлом у темний час, якщо водій зустрічних, що знаходяться на відстані 250, періодично примикають, негайно перейти на ближнє. Що вмикається на ТЗ під час зупинки на дорозі в темну пору доби? На ТЗ під час зупинки на дорозі в темну пору доби вмикаються габаритні або стоянкові ліхтарики. Чи дозволено підключати до задніх ліхтарів сигнали гальмування? Заборонено. Чи завжди під час руху в тунелі потрібно вмикати ближні? Світло вмикається завжди. Які зовнішні пристрої повинні вмикнути водій механічно при в'їзді в освітлений тунель? Освітлений тунель. Все одно, ближнє, дальнє світло фар. Вимкнення яких зовнішніх світлових приладів забезпечує вам найкращу видимість дороги під час руху вночі за сильної хуртовини. Протитуманки з ближнім. Що вмикається на транспортному засобі під час вимушеної зупинки дорозі в темну пору доби? Вимушена зупинка, аварійка і габаритні або стоянкові. Як ви повинні діяти в разі погіршення видимості в напрямку руху, викликаного світлом фар, зустрічно зменшити до безпечної? На якій відстані 250? В якому режимі ви повинні бути вимкнені фари при зустрічному роз'їзді, звісно, ближнє світло. Під час руху в темний час, незалежно від ступеня освітлення, на механічному, що рухається, обов'язково вмикаються такі зовнішні світлові фари ближнього або дальнього світла. Які зовнішні світлові повинні бути вимкнені під час руху на транспорті, що буксирується, але у темний час і в умовах недостатньої видимості? Це мають бути задній протитуманний ліхтар та аварійна світлова сигналізація. Ні, габаритні ліхтарі та аварійна світлова сигналізація. За яких умов водія механічних ТЗ дозволено використовувати дальні світло фар у темний час доби? За умови, що водій може не засліпити водіїв, зокрема тих, які рухаються в попутку. Які зовнішні пристрої повинні обов'язково вмкнути при в'їзді в неосвітлений тунель? Ближні або дальні світло фар. Чи дозволено використовувати як? Протитуманні вимоги недостатні. Як окремо, так і разом з будь-яким світлом фар. Ближнім далі. Які зовнішні пристрої повинен вимкнути водій механічного транспортного засобу при в'їзді в будь-який тунель, ближнє або дальнє світло фар? Які зовнішні світлові повинні бути вимкнені механічного транспортного засобу, що рухається у темний час доби під час сильного дощу, не грає ролі, фар ближнього або дальнього світла? Дякую за увагу, ставте лайки і підписуйтеся на канал. До нових зустрічей, поширюйте це відео своїм друзям, якщо їм цікаво вчити правила дорожнього руху.